часто на кухні розміщується котел, і відповідно його якось треба заховати саме в верхніх модулях або в пеналі. В даному випадку ми зробили ось таку кутову секцію, тут петлі на 155 градусів, і з іншої сторони також. Для чого це потрібно? Загалом для обслуговування самого котла нам потрібно буде зняти цю передню кришку, тому необхідно тут попереду місце. І враховуючи, що він знаходиться безпосередньо на повороті на куті самої кухні, відповідно він не поміститься ні у праву, ні у ліву секцію, для того у нас з'являється ось така кутова тумба. Закриваємо одну зверху і закриваємо тоді другу.